дядечку пограю також. І мені. Ви збирали, а він весь м'язів. Чим він буде? Не хотів. Квіточкою також не хотіть. Не хочу я з тобою жити. І не буду. Ну що ж ти, Буфу, ну так всі друзі від тебе порозбігають. Так, ну і нехай. А якщо потрапиш у біду, ніхто тобі не допоможе. Ох, дивися, Буфу, погано в біді одному. Ох, усердився в тебе, то хочеться мені скинути. Не вийде у нас веселий клас, не вийде. Нічого, нічого. Не можна, щоб він залишався. А що ж нам треба для цього зробити? Треба, щоб він переконався, що без друзів пропадеш. А я? Давайте подумаємо.